Всім привіт, з вами я, Богдан, і сьогодні ми пограємо в Майнкрафт бета. І так, дивіться на мошкін новенький, так, такий зелений, мого любимого цвіту зеленого, красненькі очі, кстати, взагалі кріпер, класно, красні очі в кріпера, такі пацак в наушниках з капюшончиком, з перчатками, класно. Кому нравиться, влепіть лайк і підпишіться. І ми починаємо. Нажимаємо на іграть. Хто помнить сервер буде? Я помню. Ми виживали там, я виживав, да. Був там гульок даже. Клас. І, да, Боді так назвав. Ну да, назвав я Бодя сервер. Ну сервер Бодя. Клас. Типа, если у тебя багато серверов, то надо их называть, а я этого не делал, так иначе, так что... Не виноват, я не виноват. Я ничего не чую. Дайте я отвлекусь на минутку. Да. На минутку. Надо было котика выпустить на улочку. О, котик заходил. Сделать свои грязные делишки. Во время того, как я делаю видос. О, заспавнюсь. Что такое? Я на дереве сижу. Да. Идеально, блин. Посадочка. Так, кто... напиши в комментариях, кто знает, чего я накрыл. Чего я? На дереве. Ха-ха-ха. Я заснул. Фиг вам зеленопопые. Кстати, текстурки у меня поменялись, кто заметил. Заметил на тебе. На тебе. Він би і так сам помер. Ну, я йому помогу. Быстрее. Кстати, дивіться, як все змінилось на моїй інвентар. Угу. Дальше у мене арбузичок. Окаунчика є. Стріли. Стріли немножко. Если чесно скажу. Но, кстати, без лагу. Надо трошки звука. Так, поменяй. Кустики. Сенсей. Сенсей, привет. Кстати, кактус изменился. А сенсей не изменился. Он так же взрывается. Ты сенсей. Пошел отсюда. Взорвався, а мені вреду не прийняв. Ну, коротше, вреда мені не причинив. Так можу сказати легко. Ну, я навіть не знаю, що в цій серії будемо робити. Ну, бігати там, щось ізучати, ну ні. Це якось буде, мабуть, для вас скучновато. Да. О, дивіться! Це ж гарбузи. Ну, по-українськи. Гарбуз, а по-русски. А по-русски. А по-русски буде гарбуз. Не знаю. А, тиква. А це гарбуз. Це тиква легше називати. Кому як нравиться.
Блин, чё ты так прям линию вынулся, так некрасиво. То, что мы согласен, то и согласен. Вот дивіться, що це таке? Ну, що це таке? Вон там ландшафт не пролазить. Там видно всі блоки і чертежі. А чого я не знаю? Це так, блін, розстраює Майнкрафт. Це, блін, нова версія, класна. Хто хоче, щоб я зняв обзор на цю версію, то пишіть коменти. Напишіть в коментарях, хочу. І я зроблю обзор. Пещерка. Слухайте, а давайте зайдемо в цю пещерку. Железо. Офігеть, я знайшов железо. Ой. Зразу так знайшов железку, все. І ще железо. То я прям багатий. Все, 6 железа. 6 железних рудей. Ну, мені нравиться. Зараз подивлюсь, що в мене є вугольок. І булыжника немало. Вуголька в мене так собі, но вугольок то в мене є. Да. Ой-ой-ой. Стоп, ми вроді вистроїли дом. Його вроді би построїли. Чи ні? Я не пам'ятаю вже. Не буде передивитися відео. Я вже не пам'ятаю, строїли. Напишіть в коментарях, пожалуйста, чи я строїв дом на сервері Боді. Чи я не строю дом на сервері Боді? Мені так інтересно, що ж я забув. Що це земля? От це. Що це? От я поняв, що це. Хто знає? Хто знає, що це таке? Ну, зараз підкажу. Це граніт. Могли б такі отгадали, поставили лайк. Все. Так. Уголек, красиво. Давайте я сейчас поставлю... Ой. Пропустив. Все. Уголька тут у мене багато. Тут зачем можно сходить? Сюда можно сходить. Для начала сюда схожу. Пакелочек. Гравий. Сделаем пошкир, что проходит. Блін. А ні, тут нема вибору. Тільки один код є. Ще зробимо ще факелочку. Він не проти, коли я буду робити факелочки. Ще зробимо факелочки. Раз, два. І готово. Ну, блін, палки, зачем ви в інвентар їдете? Ми могли просто на панель. Справим. Ідемо.
Ничего нет. Ничего нет. Еще внизу есть проход. Это офигенно. Там что-то есть? Там железо. Ладно. Сейчас попробуем. А ну. Да, можно. Блин, тут на два блока. Ладно, сейчас придумаю. Главное, чтобы железо забрать. Собираю железо я. Красиво. Ладно, тут больше ничего нет. Спусти все, что я подумала. Ну-ка. Уголек. Да тупик. Ради тупика я шел с факелами. Сюда я уже не пойду. А сюда еще можно сходить. Позырь, что тут у нас? О, водичка. А я что там за ее на попе ей? Не, нема зеленопопеньких. А жаль. Неужели это то, про что я подумал? Да, это то, что я, про что я подумал. Это брошенная шахта. Шахта заброшена. Шахта заброшена. Шахта заброшена. Шахта заброшена. Шахта заброшена. Ой. Что-то я переборщил. Мне, блин, не страшно, там что-то сходить. Посыпаю. Стыковенько, стыковенько. Ладненько. Идем. Ну, не стыковенько. Идти по железу. А він сюда прийшов ради железа. И, конечно, ради алмазу. Это ж мені без них. Куди ж без алмазу? Надо сначала ще добути алмазики. Мазики. Дивіться, щас. Щас. Офігеть, скільки ж тут цих желези. Кстати, вы знали, что уже лезы в тем заброшенных шахтах самое больше. Это вообще пещера, блин. Вот заброшенная шахта. Другое дело. Это как нифиг делать. Блин. Это не собрать. Вот сейчас. Попробуем так.
Як я помру, то в мене все сохраниться. В принципі. Да. Хто тобі казав? Як ніфіг ділять, типа. Можна ще туди бістрочку сходити. Бістрочку так сходити. Так що в мене є? Що в мене, блін? І для мене. Ну нафіг. Скати погані. Розвилось вас тут. Ну ладно, в мене все равно є булыжник. Мене хоч мене знову не атакували. Так що зробимо, перекриємо вход до мене. Так, перекрив. Тепер можна побистрочку сходити. Вау. Пожелізий. Ну і поняли, як скоку. Так. Так, тут нічого не буде. Йолки-палки. Що воно ж сюди повалилось? Ладно, хорошо, хорошо. Ну ви що, здіваєтесь? Более то, что мне еще надо покушать. Ну елки-палки. Кстати, у меня нема верстака. Я, блин, не помню, че. Че? Ладно, делаем верстачок побыстрочку. Да. Делаем ще побыстрячку, печечку. Угу. Печка, блин, маскировка. Так. Ай, блин, так так уже можно забирать. Идеально. Так, уголек в мене є? Є. Хорошо. Не для мене. Ну, короче, поняли, що я буду ще зробити. Вот так я буду зараз зробити. О, у мене щось перекус, хлебушок. Хлебушок и гной плоский. Ничего, гора железа нам надо. Это ж для дела. Ну, для диток железа стараюсь. В смысле для диток? Я прошу тебя, тебе надо. Да. Ну, на чем мы сейчас закончим. Ставьте лайк, подписывайтесь на мой канал. И всем адьос!